Ну що, всіх вітаємо, граємо в покемонів. Ми перемогли минулої серії лейтенанта Сьорджа і завоювали наш дев'ятий значок. Так, ми будемо заново битися з гімлідерами регіону Канто, але крім зміни гімлідера у місті Фуксія у нас буде ще одна зміна. Для тих, хто знає, де і кого на кого міняють, прошу не спойлерити тим, хто не знає в коментарях, будь ласка. Давайте збережемо інтригу, щоб було цікавіше для тих, хто ще не грав або не дійшов, ще не грав у ремейки другого покоління. Так, ми тут не пройдемо, тут Снорлакс лежить, відпочиває. Зараз взагалі дуже багато мерча по Снорлаксу я помітив. Любить його Game Freak. Не те, щоб він мені не подобався. Доволі милий покемон. О, це у нас срібний вітер, це здається комашиний тип. Так, випускає проти нас черубі. Це четверте покоління. Милий покемон, як на мене. Так. І ми його перемагаємо, адже все ж таки у нас ша павучишка отруйного типу. Так, у нас сестрички, вони проти нас випускають Плюсла та Мінуна. Давайте краще хай все ж таки використає Каменюка іншу атаку, тому що може задіти Арахну, яка якраз частково отруйного типу. Ми отруїли одного заміну одного з цих покемонів. Як? Як вона ваншотнула мою Арахну, я цього не розумію. Як вона її ваншотнула? Це просто бредятіна. Так, Каменюка вже на 48-му рівні, це прекрасно. Да, ви, напевно, помітили, що подвоїться гроші. Так, давайте воскресимо нашу Арахну. Арахна, не умирай. А, деякі пропушені в штук 30 купили, тому в мене майже закінчуються ці. Так, у нас тут якісь проблеми з. У нас є проблеми з електрикою, тому ми не можемо там пройти тим часом. Так, це на Сабра, він у нас є. 14 рівня, якісь тут слабкі покемони. Зате тренери нормального такого рівня, он бачили у Сьорджа якраз. Його найсильніший покемон вищого рівня, ніж найсильніший покемон Лансен. Там, здається, спеціальна механіка для того, щоб ловити покемонів 3-го чи 4-го покоління, так як гра вийшла до того, як вийшла чорна та біла версія, то відповідно тут до 4-го включно покоління. Ті, кого не було в оригінальних іграх по Джото. Так, це у нас Шафранове місто. Давайте, певно, підемо проти Сабріни.
з нею битися. Якщо ми можемо до неї піти, я дуже на це сподіваюся. Взагалі мені дуже подобалася її сюжетка в аніме. Те, що вона була психопаткою, яка перетворювала програвших її тренерів на ляльок. Ну, як перетворювала соляла, я так розумію, в них душі. Так, на щастя, ми тут можемо одразу ж їй кинути виклик. Звісно ж, ми спочатку будемо з тренерами битися. Забавно, що тут медіуми стали старушками, коли як в оригіналі вони все ж таки більш-менш молоді. Блін, він вижив. Зате Амбреон на 46-й рівень перейшов. Прекрасно. Так, протигіпно залишаємо Амбреона. Чомусь гіпно першою ходить, хоча я от вважаю, що враховуючи те, яка вигляде Амбреон, то Амбреон все ж таки має бути ти швидкість вища. Так. А, і у нас доволі цікаво. Так, психічні насила — це сила твого розуму. Та знаю я. Так, Кадабра, ми проти нього використовуємо темний пульс. І як бачимо, всі використовують атаку під назвою обмін скілами. Так, Джирафарик тепер. Шона випускаємо, тому що у нього є сигнальний луч, промінь. Прекрасно, ми сконтузили Жирафарика. Він сам себе суїциднувся, самовипилився. Ну, не знаю. Я взагалі не екстрасенс, не медіум. Тож я маю повні сумні. Так. Давайте тоді Амбреона поміняємо на Шона. Я просто хочу зробити експеримент. От я також дав іншому покемону предмет, який підвищує розмір нагороди. І чи буде де, якщо я використаю цього покемона. Чи буде ще більше? Давайте сову випустимо. Якраз екзекют, який частково трав'яний покемон, отже неефективний проти повітряних атак. Дідько, він використав проти нас всипляють чуцю. Прошу. Та давай прокидайся, мать вашу. Нарешті. Так, Закют, давайте тоді Аракну. Ура, ваншот, супер. Блін, не спрацювало. Обломінгу. Так, використовуємо гіперзіллям.
Так, міняємо на Амбреона. Так, ще один медіум. Фу-фу-фу-фу. Я бачу, озазире прямо в твою душу. Ой, як страшно. Цікаво, що тепер вони використовують також покемонів, які також психічні. Бо в першому і поколінні, а також в ремейку, вони використовували тільки привидів. Адже вони медіуми, тобто ті, що спілкуються з безпосередньо з душами. Хоча якщо для Тегератіну, то не обов'язково все ж таки примарний тип. Це той тип, який саме стосується духів. Тому що чому я думаю, що в Гератіни саме примарний тип. От говорить, що це типу як образ газоподібного стану речовини, але мені здається, це те, що тіло Гератіни, за рахунок того, що Гератіна це повелитель антиматерії, не може взагалі в нормальному розумінні бути кваліфікованим. І тому Гератіна саме примарного типу. Це моя така думка. Блін, тут не усюди тренери є. Ех, облом. Я хоч... Бачите, тут деякі кімнати просто порожні. Тут нічого немає, тут нікого немає. Тобто такий... Як то кажуть, рятівний острівець. Здається, ми всіх тренерів перемогли перед Сабриною, тепер можемо... Спокійно проти неї йти, не боючись про те, що ми когось пропустили. Я знала, що ти прийдеш. 3 роки тому у мене було бачення про те, що ти прийдеш. А ти прийшов за моїм значком. Мені не подобається битися, але як гімлідер, я зобов'язана давати значок усім, хто його заслуговує. Так, якщо ти так хочеш, тоді я покажу тобі мої психічні сили. Да, ж тут все ж таки вона б краще виглядала в першому поколінні. Крутіше і якось красивіше. Але в аніме вона, звісно, ще той монстр. О, оце я розумію, епік. Еспеон проти Амбреона. Думаю, ви хотіли побачити таку дуель. Битву двох милих котиків. Ні, все ж таки краще використовувати темний пульс. Блін! А, ну да. Що ж я блінкаю, це ж неефективно, але 39 хп, ви серйозно? Я розумію, що 7 рівнів різниці, але це небагато, мабуть. Ну да, звісно ж, ну так, звісно ж, Full Restore вона використає. На щастя, Full Restore не впливає на... стати, але спон використовує спокій. Еспеона ми перемогли, попри те, перевагу Еспеона на 7 рівнів. Так, тепер Алаказам випускаємо Шона. Якщо не помиляюся, в першому поколінні це був її найсильніший покемон. І так, звісно ж, він 55-го рівня. Пам'ятаю, коли був маленький, боявся всіх цих рівнів вище 50-го. І я навіть не уявляв, як взагалі проходити постгейм. Ура, ми його сконтузили. Ні, будь... Давай, бий себе.
молодечу важуху. Але, на жаль, як ми бачимо, у нього цитрусова ягідка, яка нормально так поповнює його здоров'я. Ура, ваншот! Тушот! Супер! Найсильнішого покемона цієї команди вбили. Це круто. Так, давайте подивимося. Ні, краще поберегти Аракну. Випущу Амбреона. Він якраз на рівень слабший. Що потрапить після цього, я вже знаю. Ну, подивимося, чи знаєш, чи ні. Блін, тільки не яскраве. Не яскраве ця. Не яскравий екран. Я, звісно, ж відмовився від всіх цих статичних атак. Але це проблематично. Блін, майже її вбили. Невже майбутнє, яке я побачила, неправильне? Ну так, як і очікувалося, Сабріна використала флоростор. Але все ж вона в цій грі якось простіша від лейтенанта Сьорджа. Чи може просто... То в мене команда краще до Сабріни підготова, ніж до лейтенанта Сьорджа. Враховуючи те, що Амбреон своїм темним типом та... А також Ампфарос завдяки знанню сигнального променя, який є атакою комашинного типу. Все, ми перемогли. Контрять усю тріаду Сабріни. Я зрозуміла. Ура! Ми перемогли наш 10-й значок ювілейний. Твоя сила значно більша, ніж та, яку я передбачила. Можливо, майбутнє неможливо повністю передбачити. Окей, ти переміг. Даю тебе марш бейдж. Не дивись, як перекладається. Я не змогла точно передбачити твою силу, це що значить, що твоя сила лежить за межами моїх психічних здібностей. Ти заслужив на це, он тримай темку. Це обмін скілами. Він обмінює скілами між роздавачем та тіллю. Ти станеш популярним чемпіоном. Ну що ж, дякую за розображення. Так, де тут у нас? Так, все ж таки ми без проблем. Хіба що проблема в тому, що не є атаки, а є атаки, які нормально так підвищують захисти покемонів. Ось тут ми бачимо... Можемо якраз Голденрод. Єдине, що я не розумію, що тут немає... Ага, і ми поки цього не можемо зробити, тому що нам треба відремонтувати електрику. Вітаю, у нас немає магнітного пропуску. Я маю на увазі, що тут не можна рейки побачити, які ведуть на захід, тобто там, де є місто Голденрод. Так, регіон Джото знаходиться на заході, і, по суті, це єдина гра, де можна подорожувати між регіонами. Якщо не помиляюся, то планувалося, що раніше. Щоб можна було подорожувати між Хайном та Джотом, але від цієї ідеї відмовилися. Так, тут дівчинка
дівчинка-копіювальник, яка навіть нас перетворилася. Але вона, як бачимо... Так, ну тут є ляльки, крім... Бліссі, яка дивиться телевізор. І схоже, що їй подобається. Так, тут у нас Сільфко. Було прикольно, якби грала ця страшна мелодія. Так, ми тут... Ага, у нас апгрейд ми отримуємо. Ми не можемо піднятися у зв'язку з тим, що є проблеми з електрикою. Коротше, у них блокаут. Трапився. А, і тут ми можемо, здається, апгрейднуту версію... А, ні, це ТМК-29. І... психіка. Давайте подивимося, кому ми її можемо збагарити. Давайте, мабуть, Амброоном. Замість швидкої атаки. Тому що швидка атака, ну, це слабка. Ну, вона слабка. Так, ви бачите, що тут багато будиночків, але, на жаль, тільки в кілька з них ми можемо... Тільки в декілька з них ми можемо взагалі зайти. І цікаво, до речі, що психіка нам дав все ж таки рибалка. Тобто, тренер, який зрозуміло, що спеціалізується саме на водних покемонах. Давайте поміняємо Аракну на Амброона, тому що все ж таки вона найнижчий рівень має. А, до речі, кому цікаво, от так от виглядає значок Сабріни, от він. Подивимося, чи є нам щось робити в цьому місті. У нас, відповідно, є шлях піти до місті в Церулін, або йти в саму цю електростанцію через лавандове містечко, або йти до Ерики в цей, ну, як там його називають. Селадон, добре, всім гарного дня.